Двох росіян затримали в турецькій Анталії під час спроби втечі за кордон на яхті під українським прапором. Як інформує агентство DHA, один з них перебував в розшуку Інтерполу за звинуваченням в хабарництві, і на нього було видано навіть терміновий ордер на арешт. Також під час операції на вітрильній яхті було затримано ще двоє людей. Це громадянин України та азербайджанин. Під час обшуку судна в підозрюваних, зокрема, вилучили 7 тисяч євро і 5 тисяч доларів та техніку.